Колишнє пасовисько юридично за межами Скнилова. Однак цю землю місцева влада хоче вести у межі села. За генеральним планом, тут має бути житлова забудова, зізналась голова сільради. Тож у вересні минулого року Марія Тиндик попросила Львівське управління Держгеокадастру зарезервувати 3 гектари землі для нібито місцевих атовців. Тепер вона це заперечує. Чи ви їх резервували під певних осіб чи просто обстрій? Ми не можемо реєструвати від певних осіб. Ті землі знаходяться поза межами населеного пункту. Та жодної землі ці атовці не отримали. У той час, коли сільська голова намагалась зарезервувати для них землю, ці ж ділянки Держгеокадастр уже виділив іншим учасникам АТО. Дізнавшись про це, Марія Тиндик пише нового листа у Держгеокадастр. Інформуємо, що Скнилівська сільська рада не надавала погодження вказаним громадянам на відведення земельних ділянок. Прошу вас вжити заходи відповідно до чинного законодавства. Не пам'ятаю, що я зверталася. Та управління Держгеокадастру відразу погоджується із листом. Чиновники скасовують свої ж накази про землю для атовців. Попри те, що вони вже мали готові проекти землеустрою, ділянки були сформовані і мали кадастрові номери. Залишилось тільки затвердити усі документи. От на цьому останньому етапі ми отримали відмову у зв'язку з тим, що попередні накази були скасовані. Атовці судилися з державною установою, і суд вирішив, що Держгеокадастр скасував свої накази незаконно. Однак, допоки тривали судові засідання, ділянки отримали вже зовсім інших власників. В мого довірителя є кадастровий номер, який було присвоєно. Відповідно, по цій земельній карті подивилися, і ця земельна ділянка з тим кадастровим номером виділена просто іншій особі. Кому саме не зазначено, але зазначено, що знаходиться в приватній власності. Як же сталося, що державний орган спершу пообіцяв землю одним людям, а потім передумав і віддав її зовсім іншим? Питаємо у керівника Держгеокадастру Львівщини. Той киває на голову сільради, мовляв, прислухались до думки місцевої громади. Розпоряджатися, сидячи у Львові, розпоряджатися в районному якомусь в районі земельними ділянками без урахування позиції сільської чи ради чи позиції громади, ну неправильно. Виявилось, що позиція голови сільради за 3 місяці кардинально змінилась. У грудні минулого року вона просить зарезервувати уже не 3, а 6 гектарів. У новому списку зовсім інші прізвища, двічі такі ж, як і у самої очільниці села. Це не мої. А хто це? Ну, то в нас не одні, не я одна тиди. 6 гектарів розділили між 30 людей, серед них щонайменше 8 атовців, а також працівники поліції, податкова інспекторка, керівник ломбарду і голова громадської ради при Львівській облдержадміністрації, колишній керівник організації «Розвиток громади» Андрій Болюбаш. Він від коментарів відмовився. Це моя особиста справа, коментувати не буду. Та джекпот у роздачі Скнилівської землі зірвали сусіди Андрія Болюбаша. Це добре знайомі йому люди, усі дотичні до розвитку громади. Дві найбільші ділянки розміром 1,5 гектара отримав Олександр Цегилик, син співзасновника розвитку громади Романа Цегилика. Сусідня ділянка перейшла до рук активіста тієї ж організації та діджея Дарія Сьоми, який часто виступає у фешн-клабі, власником якого є Олександр Веремеєнко, співзасновник ГО «Розвиток громади». Наразі щодо цих ділянок триває судова суперечка. Суд визнав незаконними дії Держгеокадастру у частині відмови у землі атовцям. Надалі ж вони будуть домагатися, аби суд скасував і ті рішення державної установи, якими вона роздала Скнилівську землю новим власникам. Арсен Данилюк, Марта Когут, Роман Миленький, Західнет новини.